Власники компанії «Гемомедика Україна», а саме керівництво «Гемомедика Груп» зі Словаччини зібрали прес-конференцію, аби спростувати інформацію стосовно так званого рейдерського захоплення у Жгрудської клініки, яке останні місяці активно висвітлюють деякі закарпатські ЗМІ. В першу чергу власники розповіли про історію діяльності компанії, яка за 10 років прийшла від Словаччини до міжнародного рівня, зокрема і в Україну. Гемомедика має велику групу компаній, які розташовані на території як Європейського Союзу, так і України. І в недалекому майбутньому ми плануємо розширити свою діяльність в США. Гемомедику Груп створює 18 компаній. На території України представлені у 9 великих містах, основна діяльність якої – розвиток висококваліфікованих лабораторних радіологічних центрів, а також поліклінічних закладів. Що стосується інформації з приводу рейдерського захоплення клініки в Ужгороді, про яку заявив її вже колишній керівник, то вона не відповідає дійсності. Словацькі власники наголошують, зміна керівництва відбулась у законний спосіб на загальних зборах всіх учасників компанії. Причина – неналежне виконання покладених обов'язків екс-директором та незадовільний стан роботи Ужгородської клініки. А прихід нового керівництва Ужгородської клініки був розцінений колишнім директором як рейдерське захоплення. Цього року Україну ми відвідували вже 16 разів. Ціль була одна – знайти спільну мову із колишнім керівником Ужгородської клініки «Гемомедика». Однак, коли були відключені сервіси та відсутня звітна інформація про діяльність компанії в Ужгороді, а на прохання виправити ситуацію не було ніякої реакції, та ще й до всього цього ми дізналися, що будується паралельна структура, яка намагається привласнити бізнес словацької сторони, було використано право мажоритарного власника і Тараса Воротняка було знято з посади директора на загальних зборах. Наразі клініка в Ужгороді працює в штатному режимі. Ніяких труднощів через інцидент зі зміною керівництва клієнти гемомедики не відчули. Натомість компанія продовжує активно розвиватись. Зокрема, в наступному році планується відкриття кабінету флюорографії, розповідає головний лікар Ужгородської клініки. На сьогоднішній день клініка гемомедика обслуговує в місяць близько 6 тисяч пацієнтів. З них 3 тисячі – це пацієнти, які отримують лабораторну діагностику. 1,5 тисячі пацієнтів в місяць в середньому відвідують лікарів, як сімейних лікарів, педіатрів, так і лікарів різного профілю для отримання консультацій. Колишній керівник не погоджується із рішенням загальних зборів учасників компанії про його звільнення і подав відповідний позов до Ужгородського міськрайонного суду, який і повинен поставити остаточну крапку в цій історії.